Добрий вечір. Я вітаю усіх, хто біля екранів телевізора і тих, хто біля радіоприймачів. Я Наталка Поляниця, запрошую вас під абажур. Школярі влітку відпочивають, тому що вони на канікулах. А що роблять влітку вчителі? Ну, звичайно, вони також відпочивають, але разом з тим дехто з них також навчається. От сьогодні я запросила до себе вчительку, яка влітку навчалася. В одній школі вона навчалась, в іншій школі вона навчала. От отримала нові знання і зараз готова ділитися цими знаннями з своїми українськими школярами для того, щоб діти в подальшому дійсно могли якісно реалізувати себе в житті. Сьогодні вечір під абажуром ми з вами проведемо з Валентиною Маланчій. Вона є заступником директора з навчально-виховної роботи спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 міста Хмельницького. Так що знайомтеся. Валентино, добрий вечір. Доброго вечора усім. Я, насамперед, так як наша зустріч відбувається 1 вересня, насамперед я вітаю вас з Днем знань. Моя мама казала, знання за плечима не носити, так що їх багато не буває. Це однозначно, головне, щоб усе дійсно було з розумом. Сьогодні, от так у цьому році відбулося, що 1 вересня здебільшого дітки в школу не йдуть, тому що це вихідний день, починається усе 3 вересня. Так? Загальноосвітня школа номер 8 є спеціалізованою, у вас навчаються діти з особливими потребами. Чи є якісь особливості в лінійці ті самі, так? От в тій першій зустрічі? Хочу сказати, що школа називається спеціалізованою не через те, що в ній навчаються дітки з особливими потребами, а через те, що в ній поглиблено вивчається іноземна мова. Те, що навчаються ці діти, ніяким чином не впливає на назву школи. А лінійка в нас така, як і в інших школах, тому що ці діти точно такі самі, як і інші діти. Ну, а що стосовно лінійок взагалі, та? Тому що суперечка, в принципі, йде, хтось говорить, потрібно їх проводити, хтось говорить, не потрібно, пережитки Радянського Союзу і так далі, варто краще зробити там уроки мрії, ну і так далі. Ваша думка, от людина, яка дійсно вже достатньо має великий досвід в освіті? Особисто я не уявляю початку навчального року без першої лінійки. Перша лінійка – це як старт. Старт до нових знань, до нового навчання, до якогось певного початку. А без старту ми далеко, напевне, не забіжимо. І точно так само і батьки, я думаю, наших учнів, які звикли вже з роками до цієї події, навряд чи зможуть відмовитися від першої лінійки. Ну, напевно, що лінійка оця особливо важлива дійсно для першачків, та, ну і можливо для тих, хто вже закінчує школу, тому що це ніби як щось останнє і чисто таке емоційне навантаження з того всього є, так? Так, на першій лінійці 11-класники передають першим класам ключ від країни знань. Завжди дійсно для них це дуже хвилюючий момент, тому що для них це останній раз ця подія. Я маю на увазі перший дзвінок, бо що ж буде останній. Вони є головними на цьому святі. Вони і першачки. Ну і головне дійсно, щоб це не затягувати по часу, щоб це дуже швидко, в принципі, все відбувалося, і щоб залишилися оті приємні абсолютно хвилини у пам'яті саме від першого дзвоника. Так? Давайте тепер безпосередньо до того, де побували, ну і які враження привезли, з чим познайомилися. Але спочатку, бо я підозрюю, що нас слухають і дивляться різні глядачі. Та звичайно, інклюзія зараз на слуху, діти з особливими потребами вийшли з тіні, але варто все одно сказати буквально два слова, що ж таке інклюзія, інклюзивне навчання, інклюзивна освіта, от так, щоб зрозуміло було. Інклюзивна освіта – це така форма освіти, яка має на увазі те, що всі діти, незалежно від стану їхнього здоров'я, незалежно від їх психофізичних можливостей, мають право навчатися у закладах загальної середньої освіти, закладах дошкільної освіти за місцем їх проживання. Тобто, незалежно від того, яка в дитини хвороба, який в неї діагноз, який в неї поведінковий стан, вона має право і повинна навчатися з усіма дітками. Ну і, в принципі, з інклюзивним навчанням, по суті, мають бути усі школи. Так. Тобто зараз, але ну, не завжди є така можливість у школи. Та... Наша країна зараз пішла дуже вперед з цього питання, тому що інклюзивна освіта підтримується першою леді. Я думаю, що ви чули про фонд Марини Порошенко, який саме працює над розвитком інклюзивної освіти. І згідно сьогоднішнього законодавства всі навчальні заклади повинні бути інклюзивними. Якщо дитина, не дитина, а батьки дитини звернулися до закладу освіти з тим, що вони хочуть, щоб їхня дитина навчалася, то заклад повинен забезпечити умови. Фінансування в нас в країні на це питання є, і школа повинна забезпечити
забезпечити тих працівників, які будуть здійснювати супровід дитини та корекційну допомогу. Угу. Ну, тепер давайте поїдемо, знову ж таки, своїми думками туди, в ті літні школи, де вам вдалося побувати. Спочатку будемо ми з вами в Івано-Франківській області. Там. Літня школа, хто її організатор, яка її мета, взагалі, хто був спікерами. Оце дуже цікаво. Цієї літньої школи є маленька передісторія, я нагадаю для наших слухачів і глядачів. Рік тому я була на стажуванні у Сполучених Штатах Америки. Стажування було організоване університетом Міннесоти, було спрямоване на те, щоб учасникам з 4 країн показати, як організована інклюзія в Сполучених Штатах, щоб ми кращий досвід могли взяти і залучити в своїх країнах. І у нас після, коли ви приїхали, у нас з вами була зустріч під абажуром, так. Власне, от саме після цієї поїздки. З цього проекту, який тоді був профінансований університетом, залишилися кошти. І наші координатори запропонували на ці кошти написати новий дочірній проект, куди б ми могли їх залучити для того, щоб поширити ідею інклюзії в нас в Україні. Так як ми всі з різних міст України, з різних куточків, то найоптимальніше було щось таке, що не має на увазі матеріальних цінностей. Якби ми накупили якусь техніку, ми не змогли просто її поділити між своїми навчальними закладами. Тому ми вирішили піти іншим шляхом, поділитися нашими знаннями, нашими вміннями з тими, хто працює з дітками з особливими освітніми потребами. І так була організована ця літня школа. Спікерами в ній були науковці, вчителі практики зі Львова. З України? Це був Львів, Івано-Франківськ, Хмельницький, Харків, Херсон. А також наші координатори зі Сполучених Штатів прилетіли до нас спеціально на цю програму. І також ми залучили ще інших спеціалістів з допомогою мережі інтернет. Зараз все можливо, живий зв'язок зробити. Плюс до нас ще приїжджала вчителька, яка працює в одній з шкіл Міннеаполіса. Також з дітками, які мають розлади аутистичного спектру. Ну, в принципі, мета зрозуміла, та, дійсно, дати якісь нові знання і допомогти тим вчителям, які працюють саме в інклюзивній освіті, допомогти їм дійсно якось і спілкуватися, і навчати дітей з особливими потребами. Але однозначно були ще якісь практики, проводились якісь квести. От що запам'яталось найбільше, да, через що вам довелося пройти – вчителям, так? От. І що це вам дало? От для чого воно? Так, я зараз одну хвилиночку взагалі про саму цю школу, а тоді про безпосередньо до вашого питання. Так як ця школа була літня, і ми розуміли, що вчителі теж люди хочуть відпочити, ми постаралися організувати нашу роботу так, щоб було поєднане і відпочинок, і навчання, і культурна програма. Я вже бачила фото, було на екрані, коли наші вчителі займалися фізкультурою. Кожного дня в нас були інші види спортивних вправ. Кожного дня, крім занять, в нас була культурна програма. Ось є дуже гарне фото, як ми на берегах річки гірської. Це з Хмельниччини. Це делегація з Хмельниччини, так була. Там. І, звичайно, що саме навчання, не тільки теоретичне, але й практику ми хотіли подати. Найкраще, звичайно, вчитель зможе працювати з дітьми з особливими потребами, якщо він сам спробує побути на їхньому місці. І саме це місце, де проводилася школа, це Вигоцький навчально-реабілітаційний центр Івано-Франківської області. Він більшу має спеціалізацію по роботі з дітьми з порушеннями зору. І нами був пройдений квест, нам запропонували пройти квест для того, щоб попробувати, як себе почувають люди тотально незрячі в зовнішньому середовищі. Угу. Нам дали маски, дали білу пов'язка тростину. Пов'язка була у вас на очах, так? Пов'язка біла тростина. Пов'язка була дуже сильною, так, нічого не було видно, потрібно було пройти, нас не тримали за руку, нам просто говорили, йди вперед-назад, або подавали сигнал цим очком. Там ми бачили, що просто по лаві треба було пройти. Потрібно було і по сходах пройти, і по лаві, і перейти з однієї лави на іншу, переступивши якусь прірву, скажімо так, ми виходили на вулицю, і потім, коли ми знімали… А як же ви орієнтувалися? За допомогою тростини нам пояснили, як користуватися тростиною. Дійсно, нею можна дуже гарно користуватися, якщо знати, як це робити. І потім весь квест був досить таки довгий. Ми його поділили на секції, і кожен з нас мав можливість частину якусь пройти. Я, наприклад, коли вдягала цю маску, я не знала, куди я буду йти. Я уявлення не мала, що мене по сходах поведуть і по цих лавках переступати з однієї на іншу. І хочу вам сказати свої враження. Коли я вдягнула цю маску і пройшлась буквально, я не знаю, може метрів 5, в мене вже було бажання її зняти.
насправді ми візуали, ми одержуємо більше 90% інформації зовнішнього світу через зір. І тепер, перекривши цей канал інформації, дуже важко орієнтуватися. До мене не говорили, а дзвонили дзвіночок, і треба було йти на звук дзвінка. Не бачачи цього дзвінка, це теж досить таки складно, як виявляється. І коли я зняла пов'язку, мене теж спитали, яке у вас перше враження? Знаєте, враження, що це дуже страшно. Це страшно, і ті люди, які мусять це робити через те, що в них такий стан здоров'я, для мене це герої. Це дійсно герої, які кожного дня долають те, про що ми навіть не здогадуємося. А для того, щоб ми здогадались, треба перш за все самому спробувати. Ви тоді були в Америці, і зараз американці також приїздили, але реалії і в Америці, і в нас, вони дуже різні. Та? Звичайно, вони можуть радити, вони можуть говорити про багато речей, але ми розуміємо, наскільки ми ще далекі від тих можливостей, та, які є в Америці, саме по роботі з людьми з особливими потребами, і в тому напрямку, і в освітньому так само. Чи не було якихось протиріч? Ну, знаєте, от тобі людина каже, що має бути так і так, і ти думаєш, ага, ви мені кажіть, а я собі там знаю. Чи не було якихось таких, знаєте, ви навчіть мене, як от в цьому, от при цих можливостях це робити? Ну, ви знаєте, глобальних великих протиріч не було. Чому? По-перше, Рената з Брайаном, наші координатори, вони не корінні американці. Рената з Чехії, відповідно, їй трішки наша реальність близька. Це одне. Друге, чому не дуже було далеко, вони багато працюють з інтернаціональними командами. Перед цим вони до нас прилетіли з Росії, з Красноярська, вони були досить таки тривалий час там. Вони знають наші реалії і знають, що багато в чому, а особливо в матеріальному плані, ми їм поки що поступаємося. Але разом з тим, вони є першими, хто розробив всі ці програми роботи. І в них дійсно є з чого повчитися, взяти нового. Перші ці методики роботи з дітьми з особливими потребами були все-таки в Штатах розроблені. Давайте поїдемо тепер в Киргизію, да? Киргизстан, Бишкек. Там також проходила літня школа, і якщо ви в Івано-Франківській області вигоді навчали, та, то там же ви були в якості тієї людини, учня, можна і так сказати. Та. Ну, це була міжнародна школа, та? Це були представники з, ну, переважно пострадянські країни, наскільки я зрозуміла. Та? От тепер одразу, із ходу, як то кажуть, ще без того, як поки що от ми говоримо, якщо говорити про те, на якому рівні, порівняно з іншими пострадянськими країнами, знаходиться інклюзивне навчання, от, власне, в Україні, вам є про що, про що говорити? Тому що ви змогли порівняти і серед спікерів, і серед учнів були представники з тих країн, в яких ми раніше жили, як то кажуть, з братніми республіками. Ви знаєте, дійсно, палітра учасників і викладачів була дуже різнобарвною. Вибиралися тільки пострадянські країни і тільки російськомовні були націлені, тому що спікери були російськомовні. От, серед команд учасників, а це була киргизька команда, бо вони ж приймаюча сторона, це були казахи, таджики, вірмени і України. Україна була на найвищому рівні. Чому? Тому що ми маємо дуже зараз гарну нормативну правову базу в галузі інклюзії. І ця база наштовхає вперед. На рівні держави. На рівні держави. Да. І в нас це дуже гарно зараз фінансується, тому що діє освітня субвенція, яка спрямована тільки на інклюзивне навчання. Кошти в іншу сферу не можуть бути залучені в школі. Відповідно, ми маємо ґрунт і основу, на чому все це розвивати. Якщо брати спікерів, то Литва все-таки йде попереду нас. У нас була спікер з Литви Стефанія Алішаускене. Чудовий спікер, вона дала нам дуже багато цінної інформації, і Литва завжди йшла вперед. Колись, коли тільки інклюзія починалася в нашій школі, нас директор з заступником їздили в Литву також на навчання. Як була представлена Україна саме от в Киргизстані? Та? Тому що от ми поговорили про ті країни, які були представлені, а от з України ви були з Хмельницького. Так. Та. Ще які, власне, міста були представлені там? Міст насправді було небагато, тому що декілька представників було з Києва. Я була з нашого міста, крім того, двоє представників було з міста Кам'янське, це колишній Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область, і Житомир. Ну і знову ж таки, якщо повертатися до навчань, до практичних якихось навичок, чого такого ви дізналися, тому що я чого вас про це запитую, ви багато їздите так. І Америки, і України, і Киргизстан, так. І так далі. Чого такого ви дізналися саме там, про що раніше
от, чи не чули, чи не практикували, і от варто дійсно запозичити? Є багато практичних прав, які нам надали, і ми будемо використовувати їх в роботі нашої школи, і я поділюся з іншими для інших шкіл також. Угу. Плюс до нас приїхав дуже цікавий спікер з Португалії. Він, на жаль, не російськомовний, але ми знайшли з ним спільну мову. Він показав нам також живі книжки, які він використовує в роботі з дітками з особливими потребами. Ми цю ідею також собі візьмемо. Ну, звичайно, крім того, що ви отримали певні знання і навички, ви ще отримали певний такий емоційний багаж від відвідування цієї країни. Ви вперше були в Киргизстані, так? Так. Причому в Киргизстан ми потрапили через Казахстан. Ми летіли в Алматы. І потім автобусом їхали в Киргизстан і так само поверталися додому. Так що однією поїздкою я мала можливість дві країни відвідати. Угу. Ну, тепер можете відрізнити казахів від киргизів та таджиків? Зовнішньо, так. До цього часу вони мені всі були на одне обличчя. Тепер дійсно зовнішньо вони досить таки відрізняються. І таджики, і киргизи, і казахи. Вони розрізняються по манері спілкування, по тому, яке в них волосся, по темпу розмови вони теж відрізняються. Добре, Киргизстан чим особливо вас вразив? Саме знаєте, в якому розрізі? Ми усі разом були в Радянському Союзі. Ми усі були братніми республіками. Та? 91-й рік у нас відбулося, так мовити, роз'єднання. І на якому рівні, от зараз порівняно, скажімо, чи Киргизстан з нами, чи ми з ними, на якому рівні саме в цьому плані знаходимося ми і вони? І в плані освіти, і в плані того, яких людей ви бачите на вулиці, в плані спілкування. В плані, я б сказала, навіть не спілкування, а національної свідомості, ми були дуже вражені. Тому що і казахи, і киргизи розмовляють в основному на російській мові. Так. Так. Можна піти в Киргизстані в будь-яку точку міста, в Бішкек, і там не загубитися і знайти, де ти є, тому що всі російськомовні. Це при тому всьому, що вони ходять в національному одязі, так? Так, але я так зрозуміла, це останнім часом. Причому більше національний одяг вдягає старше покоління. Серед молоді це є непопулярним чомусь. На відміну від нас, ми любимо вишиванки, ми любимо українські елементи, ми любимо жовто-блакитні кольори в одязі, вони чомусь ні. Це було дивно для нас. Що стосується освіти, я думаю, що все-таки Україна йде попереду цієї країни. Ми ближче до Європи, і це дається в знаки. Це дається в знаки по рівню всього. Що стосується розвитку освіти і науки Казахстану, бо я мала до того досвід гарного спілкування, то казахи теж на високому рівні, але тому, що вони зараз дуже активно використовують англійську мову. І вони більше спілкуються з іноземними науковцями. Світ відкрився. Світ для них відкрився з англійською мовою. І я вважаю, що нам також треба на це звернути увагу. Не було таке відчуття, що потрапили в Радянський Союз або недалеко відірвалися? Було. Я вже бачила на екрані фото. У них до сих пір є автомати з газованою водою. Це для нас було таке відкриття, що ми не могли пройти повз і не сфотографувати просто на. Просто самі вулиці, будинки, дуже схожі до тих, які є в нас. А по ментальності, от, взагалі, вони відчувають себе, де вони? По ментальності також ми від них далеко пішли вперед, тому що в них до цих пір є таке словосполучення, як братські республіки. В них до цих пір, якщо вони хочуть когось похвалити, вони можуть сказати «ти – гордість республіки». У нас слово «республіка» вже немає в нашому словнику. А для них це є нормально і повсякденно. А Україна для них що? Хто? Україна для них – це країна-загадка. Чому загадка? Тому що через події з Росією все-таки більшість думає, що в нас військові йдуть оці події, да? Йдуть по всій країні. Вони, те, що вони знають про нашу країну, це тільки те, що вони бачать з російського телебачення. Відповідно, те, що їм розказуємо ми, для них це є новим. Колись, я вже так хочу ставити ремарочку, так. Коли ще ми були в Штатах, казахи нас питали. А правда, що в Україні є неофашистські організації, які вербують молодь? Ми такі були здивовані, що ми не знали, що сказати відповідь. І колега наш з Франківська каже, да, правда. Каже, а ще, каже, ми тримаємо рабів. От в мене двоє, каже, вдома є. І цей казах, який нас про це питав, він не зрозумів, що це ми жарт. Шуткуємо, що це жарт. А каже, да, а ми рабов не держим, ми узбеків держим. Кожна своє, так?
Ну, напевно, так само і вразила вас природа, ландшафт певний, та? Тому що навіть ті самі гори, наскільки от вони відрізняються від наших гір, які ми маємо в Карпатах. І так. Гори зовсім інші. От є фотогори зелені, але вони зелені, ця частина гір, тому що вони низькі. А в основному гори набагато вищі, і вони зовсім не так виглядають, як наші Карпати. Карпати зелені, вони ніби вкриті шубою з лісу, а ці гори, вони пусті. Кам'яні. Кам'яні, вони коричневі, такі, як колись малювали в дитинстві в наших підручниках. Я ще їх пам'ятаю. Кам'яні гори, а зверху присипані шапкою снігу. Ну, це дуже гарно. Ось є фото «Дикий кінь». Коней вони дуже люблять. Коней вони люблять їсти, люблять на них кататися. Коні в них там бігають просто як дикі тварини. І коли ми мали можливість поїхати в ущелину на вечерю. Ви її бачили? Так, да, ущелина називається Койтаж. Природа просто неймовірна. Там бігав цей кінь, просто по дикій природі ми не змогли втриматися, щоб сфотографувати його. Національна кухня. Спробували її? Ту саму конину? Так, спробували. А і як ж бути там і не спробувати? Спробували. Чим їхня кухня відрізняється від нашої? Це тим, що вони споживають дуже багато м'яса. М'ясо вони їдять на сніданок, на обід, на вечерю. М'ясо в них повинно бути як основна страва, як гарнір і як салат. Ну, це досить таки складно для нас, ми цього не звикли, ми більше любимо овочі, фрукти, вони там теж є. Але через жаркий клімат їх мало, вони в основному привозні, а м'ясо – це їхня основна їжа. Ну і як же ж, перебуваючи в Киргизстані, не побувати на Східному базарі? Я знаю, ми вже в попередній розмові, що ви там були, і ця ваша фотка – це просто якийсь витвір мистецтва того, що відзняли, і того, як це відзняли. Ви знаєте, ми коли йшли на базар, ми дуже хотіли піти на базар, попросили, щоб нам сказали, як туди потрапити. Нам сказали киргизи, ви туди самі без нас не підете, ми вас проведемо. А чого? Які вони боялися, по-перше, вони боялися, щоб ми не загубилися, базар досить таки великий, шумний. Одне, друге, з нами провели попередній інструктаж, нічого там не їсти, не куштувати. Хоча продавці пригощають, вони просять, і це нормально, що ти пробуєш, їсиш, і не купуєш, ідеш далі. Але справа в тому, що через жаркий клімат це може бути шкідливо для нашого здоров'я, через те нас попросили цього не робити. І незвичку, можливо, незвичку, до такої їжі. Я коли йшла на базар, я була твердо впевнена, що я телефон не буду виймати сумки, що в мене раптом його хтось не вихопив. Але я коли побачила цей набір спецій і горіхів, я просто не могла пити бус. Треба було обов'язково зробити фото. Причому горіхів дуже багато також в їхньому раціоні. Горіхів таких, яких тут ми не знайшли і не шукали, і так само сухофруктів. Також дуже відрізняється. Тобто це також вражає, так? Ну і молочні продукти. Молочні продукти в них не такі, як в нас. Айран, тан. Також вони вживають сушений сир, який сушать на сонці. Нам давали спробувати, але для нас, для українців, проковтнути це було нереально. А що він був солоний, гіркий? Він гіркий. Уявіть собі сир, який протягом, я не знаю, тижня, може двох тижнів сохне на сонці. По-перше, він вже не такий свіжий, як ми звикли вживати кисломолочні продукти. В нього є специфічний запах, специфічний смак, і він дуже-дуже твердий. Тобто його треба якось розсмоктати для того, щоб проковтнути. А якщо воно тобі не смачне, ти ж не можеш його розсмоктати. Зрозуміло. Чи буквально у нас декілька хвилин є. Ви побували от буквально нещодавно також днями на серпневій конференції у Києві, так? Буквально декілька слів ще про це, тому що зараз дуже багато тісно говориться про нову українську школу. От, і так само у вас були зустрічі із міністром освіти. І... Так, серпнева конференція є щорічною, вона в цьому році була присвячена новій українській школі, тому що, як всі знають, з 1 вересня, навіть не з 1, а вже з 3 в цьому році, першачки вступають до нової української школи, яка кардинально відрізняється від того, що було до цього, починаючи від меблів і закінчуючи роботою вчителя. І нова українська школа, звичайно, що це добре, але дітки з особливими потребами є також і в цій школі. Сама конференція була поділена на багато панельних дискусій. Одна з них була це та, яка присвячена інклюзивній освіті. Мене туди запросила пані Лариса Самсонова, яка на сьогоднішній день є очільницею директорату інклюзивної та позашкільної освіти при Міністерстві освіти.
Основне, чому вона мене попросила туди приїхати, це розказати про нашу школу. Тому що таких шкіл є небагато про Україні, багато хто тільки починає працювати. Недаром її називають «Школа надії». Так. Відповідно, я хотіла поділитися досвідом нашої школи. Багато організаційних питань цікавило учасників. Вони питали, як ми це втілюємо на практику. Тому що прочитати документи, як це повинно бути, це по одному. А втілити в це життя – це трішечки інше. Відповідно, вчителям-практикам завжди цікаво поспілкуватися, аніж просто почитати документ. Ну і наостанок нашої розмови однозначно хочеться, щоб ви звернулися до своїх колег, ну, з тим, що от у вас є на душі, з тим, щоб хотілося їм сказати саме 1 вересня. Так, шановні вчителі, хочу вас привітати з цим святом, бо це таки дійсно для нас свято. Хто б що не говорив, що роботи багато, але ми очікуємо цього дня, ми з нетерпінням чекаємо дітей. Я вам бажаю в цьому навчальному році допитливих учнів, вдячних батьків для того, щоб вони вам були вдячні за те, що ви робите з їхніми дітьми, гарних колег, творчих злетів. Хай всі збудуться мрії, які у вас тільки є в цьому році. І нові вершини, особливо творчі вершини, нехай вам підкорюються. Я вам дякую, дуже таке гарне побажання. І дійсно торкнулося, от, як то кажуть, кожного ланцюжка от у цьому спільному такому вінку. Те саме я бажаю і вам. Я дуже рада черговій зустрічі з вами. Вам успіхів, вам дійсно є що розповісти і дійсно є передати свої знання кому. От, нехай дійсно все збувається, усі мрії і на професійній ниві, і в особистому житті. Дякую вам дуже. Дякую. Дякую. Дякую також нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». Ми з вами обов'язково ще і побачимось, і почуємось. До побачення. We'll be right back.